Якщо компанія має заборгованість понад 1 мільйон гривень і суму не погашено протягом 240 днів, керівників не пустять за кордон. Директори компанії, які мають велику заборгованість, уже не мають можливості виїхати за кордон, про що свідчить закон 5600. Таку зміну правознавці розцінюють по-різному. Право виїжджати майже країни у керівників боржників з'явиться у разі погашення заборгованості. Для визнання боргу достатньо рішення суду, який спиратиметься на податкову службу. Якщо суд визнає керівника боржником, він потрапить до реєстру керівників юридичних осіб із податковим боргом понад 1 мільйон гривень. Адвокатка Марина Семанова розповіла, що нововведення можна вважати позитивним. За її словами, іноді керівники для уникнення сплати податкового боргу поступаються корпоративними правами третій особі та або змінюють директора на особу, зареєстровану на тимчасово окупованій території або яка є іноземцем. У такому разі йде визволення від податкового боргу. Водночас юрист Олександр Третьяков бачить у таких змінах далеко не позитивні наслідки. Тепер є цілком обґрунтовані побоювання, що податкові органи будуть використовувати цей механізм як ще один спосіб шантажу компаній, які не згодні з результатами перевірки та заперечують її результати у суді, зазначає експерт.